Зустрічайте на цій сцені широко відомий у вузьких військових колах дует «Пікнік» Віталія Піку та Володимира Нікітіна з піснею, в якій є такі слова: «Я нікому і ніколи не віддам ці гори і доли». Цій пісні дуже багато років, але її слова у цьому залі звучать, як ніколи актуально. Пісня «Чорна гора». Зустрічайте! Здається, ми не на той корпоратив потрапили. Йой, халепа, куме, що будемо робити, га? Ми ж мали сьогодні виступати у виправній колонії. А де ми? Ви на святі у військових Бердичівського гарнізону. Куди ж це нас таксист завіз? О, халепа. По дорозі якісь байки травив, о, баламут! Куме, треба срочно щось придумати, куме. Треба щось міняти. Оце халепа, що будемо вирішувати? Здається, я знаю, куме. Я за лаштунками тут на сцені бачив одну дуже файну пані. Ну така мені, поймаєш, ну як оперна співачка. Може їй попросити? Та ви що, оце було б добре. А? А я то думаю, хто мені рояль допоможе поставити? Над горою, що мені
свіжа, як кристаль. Ось сьогодні ти мої лички набити дай. Ой, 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 сили, що в душі живе, що співати хочі на серце молоде. Покохай мене, покохай на мій, покохай мене, покохай. А я чув, що в Бердичеві самісінькі євреї, а тут цілий зал військових, ще жінок. Так, і щодня їм доводиться свою красу та грацію огортати військовою формою. Так, так, бо сьогодні ж не звичайне свято. Сьогодні ж свято для жінок і все для них. І я вважаю, що кожна військова жінка заслуговує, щоб сьогодні скинути ці військові черевики, надіти свої найкращі лабутени і пройтися по всіх людних закладах міста. Дівчата, жіночки, леді, з такої нагоди чоловіки навіть приготували нам музичний супровід. Зустрічайте на сцені військовий оркестр 26-ї Бердичівської артилерійської бригади керівник Андрій. Thank you.
Так, так, файно. А пам'ятаєш, куми, як ми колись на дискотеках? Що ми вечоряли? Всі кобіти були наші. Так, куми, є що згадати. Що було, то було. Що ж, може, пригадаємо? А давай. А ну, хлопці, включаю цю нашу. Ну, ти в курсі, хлопці. О! Ну, знову ви за своє. Не позорьтеся. Зараз діти покажуть вам, як треба танцювати. Зустрічайте, на сцені хореографічна студія «Фантазія». Керівник Айя Малашина, ваші області. Ну, погляди, талановиті в нас діти затанцюють. І романтичну вечерю в шикарному ресторані, і норкову шубу, і нову брендову сумочку, навіть відпочинок нас рішала. А в результаті колобок, чупа-чупс і максимум відпочинок на Шандорі. А що з такими чоловіками робити, нам краще розкаже солістка міського палацу культури Алла Стеценко. Зустрічаємо оплесками! Чи
чекав. Ну ви шустрий. А ви додумали? Файна дівчина. А як співає, які таланти. Соловей, куми, от везеш вам, га? А пам'ятаєш, куми, як ми колись співали? А чого ж, а як же ж? Пам'ятаємо. Може, і пригадаємо, та й подаруємо пісню дівчатам. Для вас, дівчата, заспіваємо. Заспіваємо, куми, разом. Thank you.
спокійно. Мабуть, таки поїхали на свій корпоратив. Що ж, а наступну пісню для нас виконає солістка 26-ї Бердичівської артилерійської бригади Наталя Данилевич. Зустрічаємо оплесками! Чужі вустами я буду тебе цілувати. Знаю, вона не я, буде тебе обіймати. Me.
за цим? Що за комедія? Навіщо ви так трембіту зігнули? Ну, кумове село, я з вас в шоці. Ніби вчора спустилися з гір. Ви що, ніколи саксофона не бачите, чи що? Що-що, саксофон чи саксофон? Так, це в нього кудись дути, воно щось грає, чи що? Так, куме, ви маєте рацію, так. А вмієте грати? Ну, заграйте, може. Так, ні, куме. Самому куме не цікаво. Ото ви з кимось заграти, ото було б цікаво. А, з кимось веселіше. Ну, так, куме, так. До речі, куме, я за лаштунками бачив файну дівчину з таким самим оцим кумедним саксофоном. Разом зіграєте? Ви нічого не перепутали? І все нормально. Тоді бігом давайте її сюди. Зараз почекаю. Кум, зіграєте разом? Та ладно, куди ж я дінуся? Ви що, на шоу талантів зібралися, чи що? Я не поняв. Дуже смішно.
дуже. Краще б допоможіть стати, награлись так на цих сексофонах. А як же, кум, давайте бігом, поки Таньки немає. Танька. Знову вони за своє. Зараз на цій сцені буде виступати учень Катерини Малашиної з арт-студії «Різома». Ваші оплески – еквілібр від Єфима Левандовського. Ми мінцит хворби, ми вецикрит, швіка ухо, заінтра, супила мешті до вини фети, фети ліко кети, но май вода туда, супила мешті. Сумувач прості, я не спрост, там один кувар. Ти не мені дінок, ми вдруга туєш, супіля мене. Тетяночка, а що тобі подарувати на 8 березня? Ой, ну, я навіть не знаю. Та не хвилюйся, не квапся, в тебе є ще достатньо часу мріяти цілий рік. Ой, Володька, йди вже звідси. Ну, щось таке. А ось Микола Славський, справжній романтик. Він підготував нам у подарунок пісню про справжнє віддане кохання, про яке мріють усі дівчата. Ваші оплески! Святі, га? Ну добре, тільки без оцих ваших фокусів.
То все ж нормально, то ж серйозні хлопці. І танцюємо, і співаємо, і навіть вірші починаємо складати. Послухай. Зі святом вас, любі жінки, хай сонце світить вам тепліше, і сяють зорі золоті. Хай 8 березня частіше буває в вашому житті. Ну як, краще? Краще. Нехай панує радість у оселі, нехай луна дитячий сміх. І чи на небі чорна хмара, чи то біла, а вам нехай щастить повік! Thank you.
від усього колективу і усіх талантів, які сьогодні були на цьому святі. Дякуємо за ваші аплодисменти і до нових зустрічей!